Коротше, є тут прикол такий. В Швейцарії продаються от такий пиріг. Дуже люблю його. Яблучний. І прикол в тому, що в ньому порцелянова іграшка захована. Тобто ти кусаєш, і тобі вона може попастися. Як от мені попався оцей їжачок. Тільки я не розумію прикола, тому що, ну окей, я знаю, що там може бути іграшка, да? І я обережно кусаю, тому що, ну, це якби нормально. Але ж є діти, да? Яким кажи, не кажи, вони забудуть. І свої зуби просто залишать на такій іграшки. Як вам такий прикол, скажіть? Нормально чи ні? Коли пиріг і туди ложать от таку порцелянову іграшку. Ось бачите, пишуть на самому пирогі. Attention, canton de petits pièces pouvant être avalées.